Наша незалежність, свобода, національна ідентичність стверджується і здобувається величезною ціною. Але Україна є, завжди була і буде. І наша любов до рідної країни безмежна. Наша зброя сьогодні тут – це слово. А українські творці книги, бібліотекарі та читачі ми спільно перетворимо нашу рідну землю у квітучу, вільну Україну. Розквітай, наша Україна! Щаслива, квітуча, моя Україна! Розквітай, дай мені надію! Розквітай, в людях твоя сила! Дякую ЗСУ за те, що даєте мені змогу читати та ставати лідером читання. Настане час, ти зацвітеш, птахи співатимуть, як вперше. Дякую Богу, що я народився в незалежній Україні, я українка. А я українка. Розквітай, розквітай, моя, моя, моя. Думай, відчувай, люби, створюй, довіряй. Ціни своє, не віддавай нікому. Своє майбутнє, тепло свого рідного дому. Розкрій.